Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. І сьогодні, дякуємо доброму Богу, маємо місяць липень, і який насичений, справді, такими великими духовними дарами, особливо пилигримки до Матери Божией Буцлавской. И многие люди, верники, молодь, дети, які йшли, ехали, молились в інтенціях пилигримов дома, з різних причин, що не могли поїхати быть. І так само, які нас зустрічали, люди доручалися нашій молитві, передавали охвірування на Буцлавську святиню, щоб ми там помолилися за їх, бо вони разом з нами йдуть в духу віри і молитви. І тому сьогодні ми чуємо цей величний заклик, подяка Матері Божій за ці доброти, які ми отримали, бо йшли кожен маючи свою інтенцію, свої просьби, подяки Богородиці. І слава Богу, які ми вийшли, вернулися домой, і з Божим благословенням єпископата Білорусі, локального костела, на чолі з нунцієм апостольської столиці Папи Льва XIV, і певна подяка великая Богородиці. І ось чому сьогодні цей місяць, липень, ми в духу час від часу повинні вернутися до Матері Божої, подякувати за ті доброти. Тому послухаймо слови Ісуса Христа. 10 прокажених. Коли Ісус йшов в Єрусалим, проходив праз Самарію і Галілею. І коли він уваходив в одну вёску, зустріли його 10 прокажених, які, ставши здалек, моцним голосом казали: «Єжу, наставник, змилуйся над нами». Побачивши їх, Єсус сказав: «Ідіть, покажітеся святарам». А коли одійшли, вони очистилися. Один з них, убачивши, що був вилічений, вернувся і моцним голосом прославляв Бога, і, впавши ніцма до ног ягоних, дякував Христу. А був це самарянин. Тоді Єсус сказав: «Чи не 10 було очищених, де ж 9? Не знайшлося нікого, хто б вернувся прославити Пана, окромя этого чужинця». І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя врятувала тебе». Шановні сестри і брати, чуєте, як заболело серце Ісуса, коли він побачив, що тільки один вернувся подякувати. Запам'ятайте ці слова Євангелія. Як важна молитва вдячності. І тому сьогодні цей місяць липень, Марійний, Богородичний, нашої Матері, берегині Білорусі, Буцлавської, закликає нас. Да, ми пам'ятали, йшли, їхали в Буцлав. Але тепер в духу помолитися дома в сім'ї, літанню до Матері Божої, чи по Твою оборону, чи вітай Марія, ружанець, і подякувати Матері Божій за ті всі доброти, які ми отримали, бачили, молилися, відчули енергетику молячогося народу на чолі з духовенством Білорусі, а в духу і Папа, який благословляє нас про свого посланника Нунція в столиці Апостольській. Тому, шановні, цей місяць ми завжди в Червоному костьолі святих Симона і Олени місяць липень присвячали
ружанець пасля імшы святой да Маці Божай Буцлавскай. Нехай нават любая малітвачка да Маці Божай, вярніцеся, Багародзіца чакае. Езус дае нам прыклад, што не толькі аздаравленне атрымалі пракажоныя, але і Божае благословленне. Адчуваеце? Таму вельмі вас заахвочваю. Вдумайцеся ў гэтыя словы Євангелля і словы Езуса. І няхай час ад часу в духу вяртаемся да Буцлава, да падножжа цудадзейнага абраза. І прасіць у малітве Айца Нябеснага гэта нічуть не зазорна, бо дзеці ад маленства штосьці просяць бацькоў, становіць адну сям'ю. І як жа важна, каб дзеці не толькі ўмелі прасіць бацькоў, але і падзякаваць. Гэта радуе вас, вашыя матчыныя сэрцы, бацькоўскую такую паставу, што сын, дачка элеганцкія, вдзячныя, культурныя, выхаваныя, і Господь благословляе. Таму мы молімся да Айца Нябеснага не таму, што унижаемся, а што мы належым да Божай сям'і. Мы хрысціяне, мы людзі, браты і сёстры Езуса Хрыста. Таму ніколі не стесняйтеся і не думайте ісці ў касцёл, царкву, прасіць маліцца. Да, бо мы тым самым мы дзеці Божыя, мы браты і сёстры Езуса Хрыста. Это наша одна сям'я. Не кажу ўжо падзяка, як гаворыцца, хто спявае Богу на хвалу, двойчы моліцца. А тут чуем сёння Езуса Хрыста. Хто ўмее дзякаваць Богу, атрымлівае ўдвая больш. Паглядзіце, як Езус прыняў гэтага чалавека, які вярнуўся і упаў перад ім на калені, дзякаваў, як Езус яго абняў і паблагаславіў. Вяртайцеся в духу, молитве да Маці Божай Буцлавскай. Гэты месяц нас заклікае, каб мы дзякавалі за тыя сустрэчы, за тыя малітвы, за той пот і мазалі, за тыя цяжары, якія там былі розныя в дарозе. За ўсё падзякуем. І таму вельмі важна, шановныя, што паслухмянасць і вернасць Богу гэта і ёсць удзячнасць. Невдзячны быў Адам в раі, бо адышоў, хацеў быць нароўні з Богам, невдзячны. Таксама, калі мы в жыцці не ўмеем паслухмянасці Богу, не выпрацавалі вернасці Богу, трэба нам сапраўды быць вдзячнымі Богу, паслухмянасці і вернасці. Это заклікае нас Христос. Таму паслухайма, прынамсі, пачатак, як Багародзіца дзякуе Айцу Нябеснаму. Магніфікат. І сказала Марыя: «Величае душа моя Пана, Господа, і взрадовався дух мой Богу моїм збавцю». Богу радость. Тому нехай ласка Божия наповняє всіх нас Божим благословенням під опекою слуги Божого Едварда Ваніловича. Прийміть в духу Божие благословення на эту нашу духовную дорогу, духовного вертання перед чудодейний образ Маті Божої Буцлавської з удячністю. Маті Божия, дякуємо Тобі за Твою присутність на нашій землі, серед нашого народу і в нашому поколенні. Благословлення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого,
Нехай сийде на вас і застанеться назавсьоди. Амен.